Знайти роботу за допомогою мультфільму в рамках соціального проекту «Кар'єра поколінь» в Миколаївському обласному центрі зайнятості для тимчасово безробітних клієнтів демонструють розважально-освітній мультсеріал «Пошук роботи». Далі докладніше розкаже про це Наталя Забазнова. Мультсеріал висвітлює найбільш розповсюджені проблеми, з якими стикаються люди, котрі знаходяться в пошуку роботи. У доступній та кумедній формі автори мультфільму розповідають про основи складання резюме, підготовку до співбесіди та правила поведінки під час спілкування з роботодавцем. Ми знаємо, що якщо людина йде на співбесіду, її відмовили раз, її відмовили два, потім в неї, можливо, в деяких людей занижується самооцінка, в них виникає депресія, і для того ми розробляємо нові підходи для того, щоб людям допомогти і підтримати в цих ситуаціях. Із запланованих 24 серій вже створили 6. Головний герой серіалу – Степан Овальченко – шукає роботу своєї мрії. Під час пошуку Степан стикається з різними життєвими ситуаціями. За 6 серій персонаж вже дізнався, на які основні перезапитання треба собі відповісти, аби правильно розпочати пошук. А саме, що ти любиш робити, що в тебе виходить добре і чи можуть тобі за це платити гроші. Згадай, про що ти можеш говорити годинами, що ти можеш робити за гроші і безкоштовно, однаково добре. З яких питань у тебе найчастіше просять поради або просять допомоги? Це актуально, тому що так легше запам'ятається інформація. Я по спеціальності психолог, я знаю, що такі якби, ну, візуальні картинки краще відкладуються в голові, ніж просто звична лекція. И поэтому вот такое нововведение полезно для нашего государства. Анімаційний серіал «Пошук роботи» можна знайти в мережі у вільному доступі. Переглянути його мають змогу навіть ті, хто не відвідує семінари у центрі зайнятості. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.